На лаві підсудних колишній інспектор митного поста Коваль. Чоловіка обвинувачують у зловживанні службовим становищем. За даними слідства, він пропустив повз увагу цілу вантажівку брендового незадекларованого одягу, яку мав би розмитнити. В документах зазначався один товар, а от всередині був зовсім інший. Їхав зовсім інший товар, чим розмитнився митним інспектором. В подальшому йому під час митного оформлення спрацювали обов'язкові ризики системи, згенерована система СОУР, які він мав виконати. В тому числі провести огляд частковий 20% пакувальних місць тих товарів, які були зазначені в самому системі ризиків. Там був певний перелік товарів. Однак ним цього зроблено не було. Сторона обвинувачення також додала, що фірма, яка імпортувала товари, взагалі існує, ймовірно, тільки на паперах, адже за вказаною адресою слідчі жодної фірми не знайшли. ТОВ «Агроті Сервіс». А як вони пояснюють те, що у вантажівках цієї фірми? Ми під час досудового розслідування ми не встановили місце знаходження взагалі цієї фірми. Вона була зареєстрована за містом Львів. Однак за тим місцем перебування її взагалі встановлено не було. А з керівництвом фірми вдалося якось? Не встановили взагалі, не могли знайти ні керівництва, ні когось з фірм. А виглядає так, ніби якась фірма-прокладка, так?